Привіт, друзі! Лютий 1964 року, Нью-Йорк. У редакції дешевого пригодницького журналу «Аргосі», з тих, що продавались у кіосках за 25 центів поруч із коміксами і вестернами, письменник на ім'я Вінсент Гаддіс сидить за друкарською машинкою і добирає назву для чергової статті про морські загадки. Він не науковець, не картограф, не морський офіцер. Просто автор, який роками заробляв на життя, збираючи докупи дивні й моторошні історії для розважального читива. Він друкує 3 слова, які до нього ще ніхто не поєднував саме в такому порядку. Бермудський трикутник. Гаддіс і гадки не мав, що в цю секунду він щойно створив один із найстійкіших міфів ХХ століття. Міф, у який 60 років потому мільйони людей продовжуватимуть вірити, хоча жодна карта світу, жодна морська чи авіаційна установа ніколи неофіційно не визнає існування такої зони. Сьогодні ми розберемося, чи справді в цьому регіоні Атлантичного океану зникає аномально багато кораблів і літаків, як саме народився цей міф і чому він виявився настільки живучим, попри те, що наука спростувала його ще півстоліття тому. І наприкінці ти дізнаєшся, чому саме механізм цього конкретного міфу актуальний сьогодні більше, ніж будь-коли до того, навіть якщо тебе ніколи особливо не цікавили загадкові кораблі. Почнемо з питання, яке лежить у самому серці цієї історії. Чи існує завзагалі якась реальна аномалія в цьому конкретному трикутнику океану між Флоридою, Бермудами і Пуерто-Ріко? Чи це повністю сконструйована медіареальність, яка просто вдало прижилась у масовій культурі і досі живе власним життям? Щоб відповісти чесно, потрібно почати з реальних подій, які лягли в основу легенди задовго до того, як хтось узагалі вигадав саму назву. Цікаво, що деякі автори пізніших книжок про трикутник намагались відшукати докази аномалії ще глибше в історію, ніж ХХ століття. Вони посилалися на записи в судному журналі самого Христофора Колумба під час його першої експедиції 1492 року, де мореплавець нібито згадував дивні відхилення компаса і загадкове світло на горизонті, десь в цьому ж регіоні Атлантики. Це реальний факт, подібний запис справді існує в реконструйованих версіях журналу Колумба. Але сучасні історики навігації пояснюють описане Колумбом цілком буденною і добре відомою фізикою, природним магнітним відхиленням між географічним і магнітним полюсом Землі, яке в тому регіоні якраз проходило через нульове значення в кінці 15 століття, і яке будь-який досвідчений штурман тієї епохи міг зафіксувати як щось незвичне, не маючи сучасного розуміння геомагнетизму. Це не аномалія трикутника, це задокументована і добре вивчена властивість земного магнітного поля, яка нині просто змістилась в інше географічне положення. В березні 1918 року військовий вугільний транспорт USS Cyclops вийшов із Барбадосу в Балтімор з екіпажем понад 300 людей на борту. І просто зник. Жодного сигналу лиха, жодних уламків, жодних тіл. Це документовно простежлюваний, добре задокументований факт. Досі це найбільша втрата особового складу військово-морського флоту США поза межами прямих бойових дій, і причина зникнення офіційно і досі невідома. Сучасні морські історики висувають кілька версій – від раптового шторму, здатного швидко потопити перевантажене і технічно проблемне судно, до можливої диверсії в умовах Першої світової війни. Але жодна з цих версій не має остаточного документального підтвердження, і це важливо чесно визнати. 27 років потому, в грудні 1945 року, з військово-морської бази у Форт Лодердейлі, штат Флорида, вилетів ескадрилья з 5 торпедоносців-бомбардирів на звичайне тренувальне завдання, відоме як Рейс-19. Через кілька годин зв'язок з ними обірвався, а радіопереговори командира ескадрильї, частково збережені в записах, свідчили про наростаючу розгубленість щодо власного місцезнаходження. За збереженими розшифровками, пілоти повідомляли, що компаси показують дивні суперечливі одне одному значення, а берег, який мав би бути прямо перед ними, чомусь не з'являвся. Пізніший аналіз військових слідчих пояснив цю розгубленість цілком приземлено.
Командир ескадрильї, релятивно недосвідчений пілот, наймовірніше переплутав один острівний ланцюг із іншим через візуальну співставність, що й запустило каскад дедалі глибших навігаційних рішень в погіршуючихся погодних умовах. Драматична, людяна, але цілком пояснювана трагедія, а не містика. Пошуковий літак, надісланий на допомогу, теж зник практично одразу після зльоту. Жодних уламків жодного з 6 літаків так і не знайшли попри масштабну на той час пошукову операцію. Це також підтверджений, ретельно задокументований у військових архівах випадок, і офіційне розслідування ВМС США в тих років дійшло висновку про ймовірну навігаційну помилку командира ескадрилії в поєднанні з погіршенням погодних умов. Версія, яка, до речі, дуже мало нагадує загадкові, майже надприродні описи цього ж випадку в пізніших популярних книжках про трикутник. Обидві ці історії реальні, трагічні, задокументовані офіційними розслідуваннями свого часу. Але ще майже 5 років після зникнення рейсу 19 ніхто не пов'язував ці випадки в якусь особливу зону на карті світу. Перший натяк на це з'явився у вересні 1950 року, коли американська преса, зокрема стаття журналіста Едварда Ван Вінкла Джонса в Miami Herald, уперше згадала серію загадкових зникнень у водах поблизу Флориди і Бермудських островів, як можливо пов'язані між собою, і через 2 роки, у 1952-му, журнал Fate опублікував статтю під назвою «Морська загадка біля наших дверей», яка вперше окреслила приблизну трикутну область на карті, де нібито концентрувались всі ці випадки. Але саме поняття «трикутник» з конкретною запам'ятовуваною назвою тоді ще не існувало. Це була просто ще одна стаття серед десятків подібних у жанрі загадкових морських історій, яких у той період виходило чимало. Це сталося лише у лютому 1964-го з тим самим текстом Вінсента Гаддіса в Аргосі, з якого ми почали сьогоднішню розповідь. Саме Гаддіс уперше звів усі розрізнені історії – Сайкопс, Рейс 19, десятки менш відомих зникнень суден за попереднє століття – в один цільний наратив під однією яскравою запам'ятовуваною назвою. Він навіть прямо накреслив кордони цього регіону на карті у своїй статті. Лінія від Флориди до Бермудів, від Бермудів до Пуерто-Рико і назад через Багами. Це документально простежувана в історії медіа, конкретна людина в конкретному номері конкретного журналу вигадала конкретний термін, якого до того просто не існував у такому вигляді і з такими окресленими межами. І от тут починається справжня цікава частина цієї історії. Те, як один журнальний текст перетворився на культурний феномен, що триває вже більше 60 років. Стаття Гаддіса виявилась комерційно успішною, і за нею послідувала ціла хвиля наслідувачів, кожен з яких прагнув перевершити попередника драматизмом. У 1969 році Джон Воллас Спенсер видав книгу «Лімбо втрачених», яка додала нових, ще драматичніших деталей до вже наявних історій, часто без жодного посилання на першоджерела. Але справжній культурний вибух стався в 1974 році, коли письменник Чарльз Берліц опублікував книгу просто під назвою «Бермудський трикутник». Вона стала міжнародним бестселером, розійшлась мільйонами примірників по всьому світу і була перекладена десятками мов. Берліц пішов ще далі за Гаддіса. Він прямо пов'язав зникнення кораблів і літаків з легендарною затонулою Атлантидою, припускаючи, що якісь давні технології, поховані на дні океану, продовжують якимось чином впливати на сучасні судна і прилади навігації. Це підтверджений факт видавничої історії. Саме книга Берліца, а не оригінальна стаття Гаддіса, найбільше закріпила образ трикутника на масовій свідомості, включно з десятками документальних фільмів і телепередач, знятих протягом наступного десятиліття. Але важливо чітко це проговорити вголос. Зв'язок з Атлантидою – це не наукова гіпотеза жодного серйозного дослідника, а суто літературний прийом самого Берліца, нічим не підкріплений, окрім бажання зробити історію ще більш захопливою і комерційно успішною для масового читача. До середини 70-х років ринок був буквально переповнений подібними книжками, кожна з яких додавала нові факти, запозичені одна від одної без жодної перевірки першоджерел, а деякі випадки взагалі описувались настільки викривлено, що переставали хоч якось відповідати оригінальним звітам розслідувань, з яких вони нібито походили. Поп-культура підхопила естафету книжок майже миттєво.
Протягом 70-х і на початку 80-х років вийшли десятки телевізійних документальних спецвипусків, зокрема популярна на той час програма «У пошуках» з Леонардом Німоєм у ролі ведучого, яка присвятила трикутнику окремий випуск, знятий у типовій для того часу псевдодокументальній, максимально драматичній манері. Навіть голлівудське кіно доклалось до закріплення міфу. У фільмі Стівена Спілберга «Близькі контакти третього ступеня» 1977 року поява давно зниклої ескадрилії «Рейс-19» стала одним із центральних сюжетних елементів історії про контакт з інопланетянами. Художня вигадка, знята через 35 років після реальної трагедії, яку мільйони глядачів по всьому світу відтоді підсвідомо асоціювали радше з фантастикою, ніж з звичайним, хоч і трагічним випадком навігаційної помилки. І ось тут на сцену виходить людина, яка вирішила зробити те, чого до неї, як не дивно, ніхто системно не робив – перевірити всі ці історії безпосередньо за архівними першоджерелами, а не переказами переказів. У 1975 році бібліотекар з університету штату Аризона на ім'я Лані Кюше опублікував книгу під назвою «Таємниця Бермудського трикутника розгадана». Це добре задокументований факт наукового розслідування. Кюше не був морським експертом чи детективом-аматором у звичному сенсі. Він був професійним бібліотекарем-розслідувачем, який щоденну роботу полягала саме в тому, щоб систематично знаходити і перевіряти оригінальні документи, а не покладатись на чужі перекази. І він зробив саме це. Методично підняв метеорологічні зведення часів кожного конкретного випадку, офіційні звіти берегової охорони США, страхові документи авторитетної компанії Lloyd's of London, газетні архіви і судові матеріали, що стосувались десятків класичних історій трикутника. Результат виявився голомшеливим для всієї індустрії трикутникової літератури того часу. Кюше виявив, море, яке в популярних книжках описувалось як спокійне і безхмарне в момент зникнення того чи іншого судна, насправді за реальними метеозведеннями того ж самого дня, насправді штормило з хвилями по кілька метрів заввишки. Судна, які автори описували як зникли безслідно назавжди, насправді були знайдені, часто протягом кількох днів чи тижнів після початкового повідомлення, і цей факт просто випускали з наступних переказів історії, бо він псував драматичний ефект оповіді. Один з найпоказовіших прикладів, які розкопав Кюше – танкер Marine Sulphur Queen, часто згадуваний в книжках як загадково зниклий без жодної причини в 1963 році. За офіційним звітом берегової охорони насправді мав задокументовану історію серйозних технічних проблем і взагалі не повинен був виходити в море як морехідне судно. Це радше історія про недбале технічне обслуговування, ніж про надприродню аномалію. Кілька інших суден, які згадувались в книжках як загадково зникли в трикутнику, за архівами Lloyd's of London взагалі ніколи не існували під такими назвами в жодному судновому реєстрі того періоду. Імовірно, це були помилки чи навіть одверті вигадки одного з ранніх авторів, які потім просто копіювали одне в одного без жодної спроби перевірки. То що ж тоді реально показує статистика зникнень у цьому регіоні океану, якщо чесно прибрати всі перебільшення і одверті фактичні помилки, накопичені за десятиліття переказів? Тут наука дає нам відповідь, яка водночас проста і по-своєму розчаровує тих, хто сподівався на справжню таємницю. Незалежні статистичні перевірки, включно з даними самої страхової компанії Lloyd's of London і офіційними звітами берегової охорони США, неодноразово підтвердили, кількість зникнень суден і літаків у цьому конкретному районі океану не перевищує статистично очікуваний рівень для будь-якого настільки ж інтенсивно завантаженого судноплавного і повітряного коридору світу. Це підтверджений, неодноразово незалежно відроблений результат статистичних аналізів різних організацій, а не суб'єктивна думка однієї людини чи однієї зацікавленої установи. Тепер постав собі просте питання. Якби ти сам керував страховою компанією і точно знав, що якийсь конкретний регіон океану статистично небезпечніший за інші, якби ти не підняв там страхові тарифи для суднових компаній?
Саме це і є найпростіший, майже побутовий тест на реальність подібних міфів. І Lloyd's of London, компанія, яка з бізнес літерально залежить від точних розрахунків ризику, ніколи за всю задокументовану історію страхування суден не встановлювала для Бермудського трикутника якихось особливих, підвищених тарифів порівняно з іншими подібними за трафіком регіонами Світового океану. Логіка тут насправді доволі проста, якщо подумати про неї арифметично. Район між Флоридою, Бермудами і Пуерто-Рико – один з найгустіше завантажених морських і повітряних маршрутів на всій планеті. Там щодня проходять тисячі суден і літаків від величезних вантажних контейнеровозів до маленьких приватних яхт і легких літаків недосвідчених пілотів-аматорів. Чим більше загального трафіку в якомусь регіоні, тим статистично більше там буде відбуватися будь-яких подій узагалі – штормів, механічних поломок, людських помилок пілотування, банальних зіткнень. Різниця лише в тому, що після статті Гаддіса 1964 року кожна така звичайна, статистично цілком очікувана морська чи авіаційна аварія в цьому конкретному районі автоматично отримувала яскравий ярлик чергової загадки трикутника в популярній пресі, тоді як точно такий самий за характером випадок, що стався за межами умовних, ніде офіційно не зафіксованих кордонів трикутника, залишався просто безликою рядком у щорічній статистиці страхових компаній, яким ніхто ніколи навіть не цікавився. Варто чесно згадати і окремі наукові гіпотези, які час від часу пропонують для пояснення конкретних, поодиноких випадків саме в цьому регіоні. Важливо підкреслити, не для пояснення феномену трикутника загалом як системного явища, а саме окремих інцидентів. Дехто з дослідників геології морського дна припускає, що масові раптові викиди метану з підводних покладів газогідратів здатні різко і локально зменшити чільність води на поверхні океану, теоретично створюючи умови, за яких судно може несподівано швидко втратити плавучість. Це обґрунтована наукова гіпотеза, підкріплена лабораторними експериментами з масштабними моделями суден у спеціальних резервуарах, але вона ніколи не була документовано підтверджена як реальна причина жодного конкретного задокументованого зникнення саме в цьому регіоні і сама залишається предметом активної наукової дискусії, а не остаточно доведеним фактом. Так само існує гіпотеза про локальні магнітні аномалії, здатні тимчасово збивати покази корабельного чи авіаційного компаса. І це теж радше окрема, статистично не підтверджена системна ідея, аніж установлена, доведена причина хоч якогось конкретного випадку. До речі, варто розвіяти ще одну поширену плутанину, яка і досі трапляється навіть в деяких сучасних переказах цієї історії. Судно «Мері Селеста», знайдене 1872 року цілком порожнім, без жодного члена екіпажу, але з непошкодженим вантажем і особистими речами на борту, один з найзнаменитіших випадків корабля-привида в морській історії. Але ця подія сталася тисячі кілометрів від Бермудського трикутника в акваторії Атлантики поблизу Азорських островів і не має до трикутника взагалі жодного географічного стосунку. Проте декілька авторів 70-х років, включно з деякими виданнями книги Берліца, все одно включали цю історію до переліку загадок трикутника. Ще один яскравий приклад того, наскільки вільно автори того часу поводились з географічними фактами заради більшого драматичного ефекту. Чому ж міф про Бермудський трикутник, попри детальне і переконливе архівне спростування Ларі Кюше ще в далекому 1975 році, досі живий і популярний сьогодні, після 50 років виходу його книги? По-перше, це чудовий, майже підручниковий приклад того, наскільки легко медіа здатні буквально сконструювати нову реальність практично з нуля, просто давши яскраву назву і переконливу, емоційно захопливу форму купці окремих, насправді ніяк системно не пов'язаних одна з одною подій. Жоден офіційний державний орган, ні воєнно-морський флот США, ні берегова охорона, ні жодне міжнародне морське чи авіаційне агентство ніколи за всю історію питання не визнавала існування цієї зони як географічно чи фізично аномальної. І сам термін «Бермудський трикутник» досі не має жодних офіційно затверджених координат чи меж на жодній навігаційній карті світу.
Це підтверджений факт. Різні автори за 60 років давали трикутнику різні межі – від приблизно 1 до майже 4 мільйонів квадратних кілометрів загальної площі, залежно від того, які саме випадки конкретному авторові хотілося включити в свою версію легенди заради більшого драматичного ефекту. По-друге, ця історія показує щось значно глибше за саму природу того, як людський мозок сприймає випадковість і закономірність в навколишньому світі. Психологи, які професійно вивчають подібні феномени масового сприйняття, описують стійку природну схильність людини бачити систему і прихований паттерн, там, де насправді присутня лише звичайна статистична випадковість. Науковці називають це явище апофенією, і воно ж лежить в основі того, чому люди бачать обличчя в хмарах чи закономірності у цілком випадкових числах лотереї. До цього додається так зване упередження-підтвердження. Коли ти вже віриш в якусь ідею, твій мозок автоматично помічає і запам'ятовує кожен факт, який її підтверджує, і майже непомітно ігнорує сотні фактів, що їй суперечать. Саме тому одна яскрава, емоційно насичена історія про зникнення залишається в колективній пам'яті значно довше і переконливіше, ніж сотні нудних, звичайних, цілком безпечних і непримітних рейсів через той самий регіон, про які просто ніхто і ніколи не напише жодної статті чи книги, бо благополучне прибуття корабля в порт – це не сюжет для бестселера. І по-третє, можливо, найважливіше для нас сьогодні, коли інформація поширюється вже не через друковані журнали за 25 центів на кіосковій полиці, а миттєво через соціальні мережі і алгоритмічні стрічки новин, історія Бермудського трикутника нагадує, наскільки швидко переконлива, емоційно захоплива розповідь здатна повністю витіснити нудні, ретельно перевірені факти з масової свідомості цілого суспільства. Сьогодні короткі відео на кшталт 5 моторожних фактів про Бермудський трикутник, у які ти не повіриш, продовжують збирати мільйони переглядів щомісяця на різних платформах, часто повторюючи ті самі спростовані ще у 1975 році помилки про спокійне море чи судна зниклі назавжди. Просто тому, що автори цих коротких роликів, так само як і автори книжок 50 років тому, копіюють одне в одного, а не перевіряють першоджерела. І наскільки довго потім доводиться, як Ларі Кюше свого часу, кропітко розбирати завали десятиліть накопичених перебільшень, щоб зрештою дістатись до реальної, значно менш драматичної, але значно чеснішої правди. Якщо в епоху повільних друкованих журналів на це знадобилось лише 10 років, щоб міф остаточно і міцно закріпився в масовій культурі, від оригінальної статті Гаддіса у 1964-му до глобального бестселера Берліца вже у 1974-му, сьогодні подібна історія здатна за лічені години облетіти весь світ через соціальні мережі і стати загальновідомим фактом для мільйонів людей ще до того, як хоч хтось встигне перевірити першоджерела. Варто додати ще один штрих до портрету самого Вінсента Гаддіса, який часто випускають з переказів цієї історії. Він не був разовим містифікатором. За свою кар'єру він написав десятки статей і кілька книжок про найрізноманітніші незрозумілі явища від снігової ледини до спонтанного самозаймання людей, в стилі дуже подібному до популярного в той час письменника Чарльза Форта, який спеціалізувався на зборі аномальних повідомлень із газет без жодної спроби їх наукової перевірки. Це був цілий комерційно успішний жанр видавничої індустрії середини ХХ століття, і Бермудський трикутник виявився лише одним, хоч і найуспішнішим, продуктом цього жанру, який випадково вистрілив настільки, що пережив і самого автора, і весь жанр, з якого він вийшов. Спробуй на хвилинку уявити, скільки ще подібних загальновідомих фактів, у які ти віриш просто тому, що чув їх багато разів з дитинства, насправді мають таку саму історію походження. Одна яскрава стаття чи книга, написана без злого наміру, але й без ретельної перевірки, яка потім просто повторювалась настільки часто, що перетворилась на те, що всі знають. Тож повернімося наостанок до цього образу, з якого ми сьогодні почали цю історію. Вінсент Гаддіс за друкарською машинкою у лютому 1964-го наймовірніше не мав жодного свідомого наміру когось цілеспрямовано обманювати чи вводити в оману. Він був просто звичайним автором пригодницького журналу, який шукав яскраву продавальну назву для чергової статті, здатної привабити покупця на кіосковій полиці серед десятків конкурентів. Справжня загадка Бермудського трикутника, як зрештою виявляється після ретельного архівного дослідження, ніколи насправді не ховалась десь на дні океану серед уламків зниклих кораблів чи літаків.
Вона ховалась значно ближче, ніж хто-небудь міг подумати, у тому, наскільки легко ми, люди, готові і хочемо повірити у переконливо, яскраво розказану історію, якщо вона достатньо загадкова, достатньо емоційна і з'являється у правильний момент часу. Дякую, що дослухали цю історію до самого кінця. Якщо вона була для вас справді цікавою, поставте, будь ласка, лайк. Це реально і відчутно допомагає каналу рости далі. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, і обов'язково напишіть в коментарях, яку загадку минулого дослідити разом наступного разу. До зустрічі зовсім скоро в наступному відео, друзі!